Саме з цієї статті у німецькій газеті почалась волонтерська місія смілянської вчительки Олени Кирілової. Громада міста, в яке евакуювалась вона разом із родиною, долучилась до підтримки України. Наразі вже зібрано перший транш гуманітарної допомоги. Він вже у Смілі. Це велика кількість коробок із дуже потрібними речами, як для лікувальних закладів, так і для військових, що нині знаходяться у зонах бойових дій. Інсуліни, ряд інших препаратів, засоби гігієни, перев'язувальні матеріали. Із цього вантажу передані в Смілянську міську лікарню. Також частина коробок була завантажена у бус, що якраз збирався для поїздки в зону бойових дій. Сміляни в гуманітарний вантаж склали все найнеобхідніше для військових нині. Не тільки отримаємо гуманітарну допомогу, ми її відправляємо, цю гуманітарну допомогу. Хочеться словами подяки звернутися і до мешканців міста, і до наших освітян, і до районної військово-цивільної адміністрації. Та налагоджена робота, яку ми готували, гуманітарну допомогу, це завдяки районної військово-цивільної адміністрації і МХП ми виготовляли тушонку. От ми загрузили цілий бус тушонки, і не тільки тушонки, а необхідних речей, яким хлопцям потрібно на передову. Є в нас волонтер Володимир Савєлєв, який згодився, який неодноразово вже нам допомагав перевезенні цієї гуманітарної допомоги. Гуманітарна допомога відправляється в Харківську область, зокрема на передову, до Збройні сили України. Тому хлопців хочеться підтримати тим, чим ми можемо, що домашнє, що не домашнє, нехай згадають батьківщину. Тому така робота у нас в тилу. Ми приймаємо гуманітарну допомогу і, звичайно, відправляємо. Всім слова подяки, всім волонтерам, всім людям, які долучаються до збору, до сортування, до привозу цієї гуманітарної допомоги. Ну і, звичайно, Збройним силам дякуємо, що ви там, дякую, що бережете наше мирне небо, зокрема, над Черкащиною, а ми, чим можемо, будемо допомагати. Дійсно, цей період показує, що вирішує співпраця на всіх рівнях. І я зі свого боку хочу подякувати і міському голові, його заступникам і взагалі всій міській раді за те, що дійсно налагоджена робота, співпраця як в міській раді, як і в інших громадах району. І зараз ми бачимо, що ми тільки приймаємо, а тут же сходу вантажимо і відправляємо в гарячі точки. Те, що необхідно нашим бійцям і взагалі людям, які потребують цивільним там цієї допомоги. Хочу подякувати пану Савельєву, який зараз виконає місію доставки цього вантажу. Люди його чекають там. Ну, а наша робота в тилу, вона така, чим ми можемо бути корисні. Ми намагаємося бути корисні і всі разом прямуємо і віримо в нашу перемогу, яка неодмінно відбудеться. В гуманітарному вантажі для військових на передову попрямувало чимало кошиків з тушонкою, яку виготовляли сміляни. Швидкі сніданки, обіди німецького та польського виробництва, солодощі, вода, засоби індивідуальної гігієни, медикаменти, перев'язувальні матеріали, протишокові препарати, антисептики. Також відправлені спальні мішки, каремати. Ми дбаємо, щоб у наших захисників було все необхідне, а вони зі зброєю в руках відстоюють цілісність нашої держави.